Асістович, я якби пасивний учасник точка, так говорити, читаю, що там у вас відбувається, але мало пишу. По поводу порід бджіл. Значить, буде конгрес Апімордії в Туреччині. Так? Я туди послав дві доповіді. Обидві прийняті. Значить, одна доповідь породи бджіл в Україні. Породи бджіл, а друга бджільництво в Україні. Значить, трапилася яка накладка. Послали таку ж доповідь із кафедри бджільництва. І що вийшло? Вони запропонували українську бджолу назвати Apis mellifera Україніка Поліщук. Я теж таку ж доповідь написав і запропонував Apis mellifera Україніка Прокопович. Яка ситуація? Два дурня з України не змогли домовитися назвати. Серйозна ситуація, точно так каже, з Карпат. Якщо ми будемо вважати окремою расою Карпат, то і за кордоном будуть вважати. От і все. А якщо ми самі скажемо, що давна скаміка, коли був президентом Йоргенсен, я його питав, отак і так, ми велика країна, у нас 4 мільйони бджолосімей, а оригінальних рас бджіл немає. От як називається це політика, до речі, і Росії така. Ну, в Росії теж немає. Ну, значить, а він сказав так. Ви говорите, є міжнародні заходи, ви готуєте доповіді. Наскільки ці доповіді будуть коректні, вона буде прийнята. Ці ваші раси будуть сприйняті в світі і визнані. Розумієте? Ось перша, дивіться, 25 років інституту. Скільки доповідей на конгресах Апімондії, на семінарах, на конференціях по українській бджолі. Ми не маємо навіть. Я просто по цим питанням, ну якби ви вже ви зараз прийдете і воно. Правда, постер. Так як дві однакові, нас перевели в постер. Тобто дивіться, у нас закарпатську вже. Насчет доповіді, скільки доповідей. Ви маєте в виду на всі конгреси Апімондії? Или ті... Ні, останні 25 лет. Ні, взагалі за 25 років. Останні 25 лет нет, но в тих книгах є доповіді про карпатські. Ну, розумієте, гаразд, як називається Карпатка на латині? Apis mellifera. Немає. Чому? Чому немає? Міжнародній систематиці Карпатки і Українки немає. Розумієте, яка парадоксальна ситуація? На жаль, ми велика країна, а по суті найбільша в нас популяція. Микола Лазаревич, ви кажете, давайте назвемо, скажемо, що в нас так називається все. Значить, тільки що у нас дискусія розбула, що та Карпатка ця вона називається, нами вже називається, і за кордоном ми її теж називаємо Карпаткою, що не називали її десь там на міжнародній Карпатці. Гаразд, я вас таке просто. Почекайте, я вже... Вже називали її 105 разів Карпаткою. Ну від того, що ти називаєш поїзд там, я не знаю, літаком, він не полетить. Справа в тому, ми вчора розмовляли, ось Олександр розказував. Значить, ми його питали по генетиці, ці моменти між дотипами, породами і так далі. Він каже так, що... Він краще, мабуть, розкаже. Тобто є, я як зрозумів, може не дуже правильно, там, да? Є генетична відстань, тобто подібність між бджоли всі однакові, це все одна бджола. Але є генетична відмінність. Якщо ця генетична відмінність має якийсь більший відрізок, менший відрізок, то це і говорить про те, що це інша порода, це інший тип там, і так далі. Правильно, Олександр? Ну, підтримуй, скажи я. Дивіться, тобто справа в тому, вся справа в дистанціях. Не в тому, як ми її назвемо, в тому, чи є ця дистанція. І якщо дійсно існує така дистанція, то це може бути там підвид чи порода. Якщо ці підвид більша дистанція, там порода менша дистанція, там якісь популяції чи типи, це ще менші дистанції між ними. Для породи повинен бути ареал. Крім усього. Ні, ареал це інша історія взагалі. Генетична дистанція. Її буде диктувати в свою чергу ареал вже цю дистанцію. От. Якщо цих дистанцій немає, нема предмету розмови. Як ти її називаю, воно то нічого не розуміє. То перш за все, перед тим як називати, треба зробити конкретне дослідження і сказати, щоб ми побачили, є така дистанція. Це інша бджола. Є дистанція, є порода. Якщо між Карпатою і Карніком дистанція немає. Все-таки ви порозумілися на рахунок Поліщук і Прокопович. Значить, на конгресі буде дві доповіді з пропозицією назвати Україну. Люди сміятись не будуть. Ну це вже справа людей. Сподіваємося, що ви не опозорите Україну, тому що ви чітко не розумієте. Почекайте, бо я вже не можу слухати вас.
Вже є слухи у вас. Одне зауваження. Одне зауваження. Веленко, дайте мені сказати. Будь ласка, будь ласка. Я не можу вже слухати ваші доповіді. Вибачайте. Чому? Тому що ви чітко не розрізняєте, що таке підвид. Не розрізняєте, що таке порода. Все це у вас було і перемішано. І ви нас далі вводите в оману. Тому я вас прошу, ви зараз розумієте, що ви робите для України? Коли немає чіткого визначення, коли ми не можемо сказати ці відстані, а ви починаєте говорити про щось. Що вони думають про нас? Про що я говорю? Значить, я послав свою доповідь. Доповідь може бути прийнята. Є підвиди, є породи. І це треба чітко розрізняти. Ви хочете назвати Apis mellifera carpatica? Тільки в тому випадку буде, якщо буде генетично це доказано, тоді можна буде це називати. Тільки в тому випадку. Я не можу вже це слухати. Вибачайте, я прошу перед громадою вибачення за його. Дивіться, коли посилаєш доповідь на Пімондію, приймати чи не приймати доповідь, вирішує комісія по біології. В комісію по біології входять там чоловік 10 найвидатніших біологів світу в галузі бджільництва. Якщо мою доповідь прийняли, значить вона заслуговує хоча б на те, щоб там її вислухали. Ну, комісія її ізучала. Одну хвилину, пошліть свою доповідь, я пошлю чи вас прийняли. А можна одну доповідь послати? Ні, треба, можна й одну. Ну так а чого ви не договорились? Розумієте, а з ким договорювалися? Вучим Чернівецький інститут. А що таке Чернівецький інститут? Ви що, серйозно сказали? Абсолютно. А я вам скажу, що таке. Вони перші, які... Пан Микола, я вам скажу, я промовчав це в добре. Я зараз скажу, ми відправили на генетичну експертизу сьогодні 300 зразків бджіл з України. 300 зразків з України ми відправили. Сьогодні ореал, це ні про що ще не говорить. За 25 років в Україні відбулися зміни, нічого не стояло на місці. І сьогодні... Дуже вперед пішла генетика. Зовсім не розуміє, які претензії. Чекай, наука як генетика. Генетик показував з 902 року досліджень. Добре, це тільки було зауваження, а мій виступ зовсім... Ну і що, астроном покаже з 1800 какого-то года, і що? І нормально? Ну, це ніяк не зміняє. Давайте за ці 25 років генетика не втіла. Давайте воно з часом. Значить, дивіться, час буквально не довго. Вапльонка кончається. Смисл моєї доповіді в чому? Якщо так як часу небагато, я не впевнений, що мені дадуть договорити, дивіться. Смисл доповіді в чому? Що по материнській лінії спадковість у бджіл не передається. Це якщо не менше. Це дещо парадоксально несподівано, але це так. Зараз я попробую це довести. Значить, дивіться, що проблема в чому, що це матеріал досить теоретичний, але треба, щоб його люди зрозуміли. Тому я буду наводити приклад. І максимально швидко. Ось дивіться, схема, ось дивіться, у нас бджолосім'я. Яка генетична структура бджолосім'ї? Є матка, ось вона спарувалася з 10 труднів. Так? 10 труднів. Це взагалі кількість труднів, з якими спарувалася матка, може бути, скажімо, різна. Але прийнято вважати, скажімо, вода макарлі. 10 труднів. Значить, дивіться. Від кожного трудня із маткою є своє потомство. Це можна вважати, що це субсім'ї. Тобто, скажімо, 10 трудні, 10 субсім'ї. Ну, це така приблизна організація бджолосім'ї. Значить, нам тепер, я вернуся трошки назад. Значить, що таке коефіцієнт ріста? Дивіться, один із аксіом. Селекція, це не єдине правило, але одне із. Наступне покоління, якщо у нас є якась продуктивна одиниця, наступне покоління ми маємо передати максимально велику кількість генів із цього організму. Це зрозуміло, так? По ідеї всі 100, тоді наступний організм буде точно такий, як і попередній, матиме таку продуктивність. Це не завжди вдається. Дивіться, ми часто говоримо сім'я, дочка там, сім'я материнська. Що означають ці терміни, ми розглянемо на прикладі людини. Дивіться, коефіцієнт рідства визначається такою формулою.
r дорівнює n, 1/2 в степені d. Дивіться, d – це r коефіцієнт близьства, relationship, n – кількість найбільших спільних предків, може бути або один, або два. І d – генераційна відстань у кількості поколінь. Це ви можете, да, це не теоретична формула, в деяких країнах юриспруденції вона використовується для визначення ступені рідства. Наприклад, померла людина, в нього мільйон доларів і забула написати заповідь. По ступені рідства визначається, як ділити цей спадок. Значить, дивіться, споріднене – це не те, що одна. Наприклад, в мене чорні голови, чорне волосся ще в когось. Це не значить, що вони брати. Це якщо вони походять від одного предка, це споріднене. Значить, коефіцієнт рідства розраховується, щоб довго на цю тему не говорити, я тут розписав, що оскільки, дивіться, рідні брати і сестри між собою мають 50%. І це зрозумілі речі очевидні. Двоюрідні брати 12,5, троюрідні брати близько 3/22. Зверніть увагу, таке поняття, як четвероюрідні сіпси чи напівсіпси, всього близько 1%. Тобто спільних генів немає, значить немає рідства. Ну, тут, дивіться, дядько полемінник 25, те ж саме, що тітка полемінниця і так далі. Дід, внук 25, а значить, правнук 15,5. Ну, і батько син, чи мати дочка 50. Значить, тут ще одну, зверніть увагу на таку річ, що по поколіннях родичі ближчі, ніж ширину. Це якби наслідки вивчення генетики, тому що в первісних суспільствах були погляди дещо інші. Скажімо, тоді, коли були родоплемені, то між, скажімо, між троюрідними чи чотвороюрідними братами були ближчі стосунки, хоча це досить далекі родичі. Це ми, тут я навів цей приклад я навів для того, щоб, коли ми будемо говорити про рідство тіл, щоб ми розуміли, про що йде мова. Значить, як відбувається селекція других видів, других видів? От дивіться. От нас зараз Сіон Тушин сказав, що повинно бути наступне покоління якнайбільше генів з тим, щоб майбутній організм був похожий на попередній. Ну, ось, наприклад, виноград візьмемо сорт-шаста. Він існує кілька тисяч років, але він розмножується як чубуками, тобто від предків до нащадків переходить 100% видів. Якщо ми спробуємо в вигляді насіння, то ми не отримаємо не тільки виноград шаста, а взагалі ніякого винограду. Значить, дивіться, ось це можна зобразити в такій лінії. Від материнського до дочірнього приходить, ну це так, дивіться, ще інший приклад, уже з тваринництва, ближче до жінки. От, наприклад, корова. От є корова. Особливість корови як продуктивної дивиться в чому? Що вона одночасно і репродуктивне начало, і продуктивне. Тобто вона дає і молоко, і телято. Значить, якщо корова продуктивна, як правило, для неї вибирається племінний вірус, який, крім того, що він передасть 70% генів своїх, ще провіряється на наявність нехороших генів шляхом близькоспорідненого парування, так? Тому з великої, ну це не розрахунок тож, не це те, що пояснюється на пальцях. Дивіться, якщо є корова, то з ймовірністю близько 75% її телятко перетвориться в телицю з такою ж самою особою. Це зрозуміло, це очевидно. А тепер перейдемо до бичка. Але вона може народити і бичка. Ні, згоден, 100%. Так, тепер дивіться, що в нас, тепер ми з урахуванням того, що я розказав, переходимо до аналізу, як передається статковість тіла. Дивіться, у вас є продуктивна сім'я. Ви по чому її оцінюєте продуктивність? По бджолах. Оскільки ми досить ваші бджоли, так? Робочі. Але ваші бджоли не можуть розмножуватися, вони не дають потомство. Це значить продуктивне начало бджоли. У вас є матка, яка не може носити мед, але вона дає потомство. Тобто дивіться, що відбувається. На відміну від тваринництва, продуктивне і репродуктивне начало розділені. Правильно? Все б нічого, але в генетичному плані матка і бджоли – це зовсім різне. Між ними схожість тільки 50%, не так як корова, що і продуктивність, і нащадок. Тепер уявіться, як діє пасічник, ну, кожен пасічник.
Вот у вас есть продуктивная земля, скажем, а все дают по 30, а одна на пасеці дает 100. Значит, его дії, які, виведені цієї сім'ї матку, і її нащадки теж будуть давати по 100 кілограмів. Значить, дивіться, які коефіцієнти рідства між оцими бджолами. Якщо ми беремо струтень і ось його потомство. Значить, в межах, так як трутень гомозигодний по всім алелям, вони, по суті, всі його гамети ідентичні, як однояйцеві близнюки. Рекомбінують тільки гамети матки. Значить, оці групи, це так звана бджоли, три четверті рідства або суперсестри. Ну, три четверті рідства аналогії в людей чи тварин немає. Це щось середнє між просто сестрами і однояйцевими близнюками. Так, ну, прийміть на віру. Значить, якщо, дивіться, як, що моя мета максимально детально цей момент висвітлити. Дивіться, якщо матка спарувалася з 10 трутнями, і, значить, 10 субсімей буде 10 груп субсистем. Розуміло? Да? Якщо зараз у сім'ї 20 тисяч бджіл, значить, в кожній по 2 тисячі субсистем, які мають між собою рідство, 75%. Між бджолами різних субсімей, яке буде рідство, значить, батьки різні, мати одна. 25%. Тобто, якщо ми візьмемо наугад дві бджоли, між ними може бути рідство або 75, або 25. Питання в зал. Яке ви думаєте середній коефіцієнт рідства між бджолами однієї сім'ї? Хтось може відповісти? Можна другий вопрос? Очень быстро. Не, я можу закінчити. 3 секунди просто. Я закінчу. Дивіться, я спитав, ніхто поки що не відповів. Значить, дивіться. У свій час я виводив формулу, шукав формулу рідства. Це було десь 20 років назад. Стаття опублікована за 2000 рік. Значить, середній коефіцієнт рідства між бджолами визначається такою формулою. Дивіться. Одна четверта Д плюс 2 поділено на Д. Д – це кількість труднів, з якими спарувалась матка. Ну, як це провіряється формула? Уявіть собі, що матка спарувалася з одним трутнем. Коефіцієнт рідства який буде? 3 четверті. Тобто це суперсестри. Ну, якщо з двома одна друга, і ось якщо матка спарувалася з 10 трутнями, то коефіцієнт рідства середній буде 0,3. Тобто, по великому рахунку, бджолина сім'я – це не сім'я, тому що в сім'ї між дітьми коефіцієнт рідства 50%. А тут тільки 0,3, тобто він наближається до 0,25. Тобто це швидше. От на заході колонія. Я закінчу, тоді будете питати. Колонія. Значить, тепер йдемо знову ж до основної картинки, яку я вам показую. Значить, якщо ми виводимо цієї сім'ї матку, значить, маткою може бути така ж сама одна з бджіл, яку відповідно виховали. Не тим молочком погодували, вона стала маткою. Тобто з іншими бджолами в неї коефіцієнт рідства який? 0,25. Дуже далеко. Тепер йдемо далі. Ця матка, що ми вивели, ну, яка будь-яка, заснувала нову сім'ю F1. Але ця матка ж меду збирати не буде. Вона повинна спаруватися з групою труднів. І так само кожна група трутнів буде група субсімей. І дивіться, якщо тут сім'ї перейшло від цієї сім'ї тільки 25 рідство, плюс ще на трутнях втрачається, тут скільки до F1 перейде? 12,5%. Тепер, оскільки тема селекції дуже складна, тут складна вся трутня в житті. Пояснювати, розуміти, важливі нюанси. Дивіться, що я вам сказав. Ось є бджоли продуктивної сім'ї. Ми вивели від неї сім'ю дочку, ось бджоли дочірньої сім'ї. Від бджіл материнської сім'ї до бджіл дочірньої сім'ї перейшло 12,5% групи. Зрозуміли? Тепер одна восьма. Зробили ще один крок. Вивели покоління F2. Ще одна восьма. Скільки буде? 1,64. Це значить, буде перейшло до внучатої сім'ї. Це значить 1,5%, але і це ще не все. Це ще не все. Є ситуації, які, ну, чисто, так сказати, це кількість, не якість. Дивіться, оці 12,5% в середньому, половина з них перейде в рецесивні гени. Тобто не проявить. Тобто ті, що проявить, генів може бути ще менше два рази. Тобто 1,16. Зрозуміло? Що виходить, що пасічник вивів від продуктивної сім'ї матку,
бджоли якоїсь, бджолами продуктивної сім'ї мають генів, які проявляють себе у 16. Розуміло? Це кількісно, тепер ще один якісний момент. От тут були такі розмови, скільки генів передається по лінії матки, скільки по лінії... Я прошу, ти мені можна от просто к этой темі маленький вопрос? Будь ласка, будь ласка. Пожалуйста. Ви от все ви так математику считаєте на калькуляторі? Дело в том, что... Это просто, это арифметика. Нет, так, ну, арифметика, хорошо. Сперма у матки, она перемешивается ровно, как вы показали? Значит, дивиться, я не сказал один важный момент. Стоп, это первый вопрос. А второй вопрос. Это напрошивается. Да, а потом вот второй вопрос. Вы четко сказали, что каждый трутень дал определенное количество... Первый, дозу там, да. Тоже такого невозможно. Значит, дивиться. По поводу возможно, невозможно. Арифметика здесь, ну как бы... 100%. Я зараз покажу. Значит, дивиться. Оцю формулу, коли я вивів, вона із припущення, що потомства кожного грудня одинакова кількість. Ну, так було невозможно. Почекайте. Якби було невозможно, дивіться, уявіть собі. Значить, я відповів на якісному рівні, на кількісному. От уявіть собі на якісному. От уявіть собі, що сперма одного трутня переважає. Так більше, більше, більше. Врешті це все привело до того, що матка парувалася з одним трутням. А для чого другий, якщо воно не перемішується і не бере участь? А парування з кожним трутнем – це ризик для матки, що її з'їдять щурки, що вона заразиться. Якщо вона парується із... кількома трутнями, значить в цьому є біологічний... Ні, понятно, ми поняли цей смисл, ви не поняли смисл, що вона не перемішиться рівномірно так, як ви хотіли. Значить, дивіться, десь років 10 назад от я натрапив на формулу, яку вивів Деджон, для випадку, коли оце нерівномірність кількості, але та формула з інтегралами, і вона тільки чисто для практичного використання, дивіться, коли рівномірно, то ступінь рідства найменший. Ну, дивіться, я хочу ще раз сказати, це є на якісному, на кількісному. Я хочу пару слів сказати на якісному. Ну, дивіться, поки що ви зрозуміли, що наступним поколінням, от є продуктивна материнська сім'я, наступним поколінням, до речі, F2 передається на 64, а на F3 одна 500 приблизно. Тобто повністю. Значить, дивіться, що відбувається на якісному рівні. Тому що це генетика, а генетика складна для розуміння. Значить, матка має ну, подвійну ДНК, дві хромосоми, різні випускні. Трудні, як правило, мають дві однакові хромосоми, тобто вони всі повністю гомозиготні. Значить, дивіться, ширина мінливості, чи вірніше діапазон мінливості матки тільки в межах її геному. Тобто, якщо в якомусь, скажімо, локусі знаходяться два різних гени, то вони можуть по-різному рекомендувати. Яка загальна кількість комбінацій? Ну, можна сказати, що 2 в степені 23 плюс кросінговер, який робить кількість цих комбінацій невеликою. Але це тільки два ДНК в кожній хромосомі, які в межах її геному. А тепер, дивіться, трутень рекомбінувати не може. Всі його сперматозоїди однакові ідентично. Але, так як трутнів 10, дивіться, аналогія. Ну, уявіть собі, що оцей трутень, умовно скажемо, це китаєць, це нігерієць, це росіянин, це ще якийсь. І загальна ця батьківська сторона в сім'ї переважає материнську. Ну, якщо брати чисто математично, то приблизно тут в 7 разів. Чому? Тому що, скажімо, якщо у матки дві ДНК і, скажімо, половина її локусів, ну, різні гетерозиготні, да? Але інші по балансу, то це приблизно геном трутні півтора рази більше, ніж одного трутня. А якщо всіх 10, то це буде в 7 разів трутні переважання. Але сам діапазон мінливості в трутні набагато вищий. От як це на практиці? Уявіть собі, що потомство цього трутня має гігієнічну поведінку. Це значить, що 10% жінок будуть чистити все підряд. Цього буде досить, щоб ця сім'я була стійка, скажімо, до гнильця. А тепер уявіть собі, що ви виводите від цього потомства матку. Коли ви виводите від цієї сім'ї, цієї матки матку,
для доматки нової перейде спадковий матеріал тільки одного трутня. Він не може всіх трутні перейти, розумієте? І все це багатство, це вся ширина мінливості, яка є вашої вдалої сім'ї, втрачається. Ви тільки 10% батьків з своєї сторони можете взяти. Це зрозуміло, так? Тому... Ні, ну ми це поняли. Я просто говорю, що арифметику, яку ви даєте, вона тільки существує на бумагі, по суті. Ну, в тому смислі... Значить, я просто, дивіться, я відповім. Це дуже просто, відповісти це дуже просто. От уявіть собі, що... Матка, ці половина трутнів дають темне потомство, а половина жовта. Це значить, от у вас сперма не перемішала. Це у вас, скажімо, півроку у вас в сім'ї жовті трутні, жовті бджоли, а половина чорні. Та такого не буває. Як правило, коли от скільки я спеціально своїх діл на пасіці аналізував, по забарвленню там 3-4 варіанти. Якісь в одній, скажімо, 5% жовті. Постійно, і вони не міняються. От представте, смотрите, нет, ви просто не міняється, значить, пример може прийняти. Смотрите, ви просто вибиваєте 10 яєць, просто 10 яєць в банку, да? 10 яєць. Смотрите. І вот так вот возьмете, далі болтаєте. Часть яєць, ну, розоб'ється, допустим, да, і получаються вот такі згустки. Точно так же и сперма, она не равномерно как будто перемешана. Она идет сгустками, небольшими. Один сгуст больше, это раз. А почему? Потому что доза у спермы, во-первых, почему вот с 10 ми? Я читал одну из теорий, что, конечно, нет, смысл в чем? Что матка может спариться с трутнем, но он будет вообще пустой. То есть он может... Слухай, це легко спростувати те, що ви говорите. Розумієте, це було б так, якби трутні жили один день і бджоли один день. Вони живуть досить довго, якщо то всю зиму. Розумієте, вони і виходять, скажімо, матка червить нерівномірно. Але вони за рахунок того, що вона то так, то так. Отак, скажімо, сама популяція бджіл в сім'ї, вона більш-менш рівномірна. Вона може чуть-чуть туди-сюди грати, але не дуже, розумієте? Це, дивіться, от не буває так, що сім'я, скажімо, от так ні з того, от вона була мирною, тоді стала агресивною. Ні, вона має одинаковий характер, а є агресивність залежить. Коли ви набираєте сперму, вона не один... Це просто розумію, що він хоче сказати, але це дуже не суттєво, розумієте? Це дуже не суттєво. Ви можете провести складне мікробіологічне дослідження, а цього не треба робити. Все це у чоловіці на лобі написано, що ви можете узнати. Справа в тому, що, дивіться, є, я думаю, не одне, конкретно, дивіться, я скажи професор у нас коли приїжджав Калінков, він нам дуже там виступав, свої чотила показував. Вони морозили цю сперматеку, розрізали і це все діло слов'янці. Тобто на самом деле сперма перемішується. Якщо ви набрати в капіляр сперму, оставити на двоє суток, вона вся перемішається, тому що вона мігрує, нормальна температура. Коли ви матку розсеміняєте, чи трутень її розсеміняєте, сперма, понятно, що вона порція, один, другий, другий, третій, в семипроводящих путі, правильно? Правильно. Далі воно починає мігрувати. Ну, понятно, що воно, це процес швидкий, це не процес двох днів, це процес декілька років. Роки, так як живе форма. Які роки? Ні, я вам за процес міграції. Почекайте, за процес міграції. Коли воно мігрує, то попадає, понятно, що попадає порціями. Коли вона заходить в сперматеку, порція одного трутня другого, тобто по мірі того, як вона проходить біля канала цього, господи, тут, коротше, порція. Я зрозумів. Вона заходить, тепер дивіться, а чому сперма не перемішується, вже коли вона потрапила в сперматеку. А все просто, вона впадає в такий, ну, я не знаю, не обов'язково, стан спокою. Я зрозумів, це не суттєво з точки зору.